прем'єр говорить про реформу зарплат держслужбовців. А чого ви говорите про зарплати держслужбовців, а не про мінімальні зарплати, у першу чергу, 2 мільйонів українців, які отримують мінімальну зарплату і платять з них податки? Я вважаю, що в першу чергу зараз уряд і влада нинішня має ініціювати реформу мінімальної заробітної плати і взагалі мінімальних цих соціальних стандартів. У нас двічі занижений прожитковий мінімум. До цього прожиткового мінімуму прив'язані виплати соціальних допомог, нарахувань на людей з інвалідністю, на багатодітні сім'ї, на дітей-сиріт, на пенсіонерів, на одиноких людей і багато-багато інших соціальних зобов'язань, які має виконувати уряд. Тому наша радикальна партія ініціює і вимагає від влади реформування не своїх зарплат державних чиновників, а мінімальної зарплати. Перше, це підвищити мінімальну зарплату, тому що та, яка сьогодні є, вона абсолютно не дає можливості сім'ї жити, навіть на мінімальні потреби. Друге, ми пропонуємо звільнити мінімальну зарплату від податків. Мінімальна зарплата того й мінімальна, що це те, що мінімально потрібно для того, щоб будувати сім'ю. І не може бути однакова податкова система на мінімальну зарплату і, наприклад, на мільйон доларів чи 2 мільйони доларів зарплати, які щомісяця отримує голова «Нафтогазу». Більше того, сьогодні оподаткування оплати праці, фонду оплати праці, абсолютно несправедливе. Тому що встановлено оподаткування до 50 тисяч гривень, а все, що вище 50 тисяч, не оподатковується. Суддя отримує 500 тисяч гривень зарплати у місяць, він платить податок із 50 тисяч гривень, а різниця від 50 до 400 тисяч гривень податком не обкладається. Потім суддя виходить на пенсію і по закону отримує 90% грошового забезпечення від заробітної плати. За чий рахунок він отримує це грошове забезпечення, якщо він із своєї 500 тисяч гривень зарплати не платив податків? І виходить так, що кожен селянин, вчитель, лікар, військовий, всі, хто платили податки, всі, хто платив податки з мінімальної зарплати, замість того, щоб отримувати собі пенсію, з їхніх податків оплачується грошове забезпечення судді, прокурора чи державного чиновника. Де справедливість? Це ж абсолютно несправедливо. Тобто вони получають мільйонні зарплати, потім пенсії їм виплачують від мільйонних зарплат за рахунок людей з мінімальною зарплатою. Чому уряд не піднімає ці питання? Чому уряд не реформує систему оподаткування заробітних плат? Якщо голова «Нафтогазу» Коболєв чи нинішній Вітренко получає 2 мільйони доларів у місяць зарплати, чому він має платити податок як прибиральниця у Мені в дитячому садку чи санітарка у Староконстантинові? Я був в Староконстантинові минулого тижня в лікарні. Там звільнилося минулого року 38 медичних працівників. Із них 30 молодших медичних працівників, 8 лікарів. Вони звільнилися, головна причина, тому що в них лікар, який 8 років навчається, у нього зарплата 7 тисяч гривень. І він із своєї 7 тисяч гривень зарплати повинен 2 тисячі за гаком гривень віддати податку. А той, хто получає мільйонні зарплати, повинен так само мінімальний платити податок. Тому реформування системи оплати праці повинно починатися не з державних чиновників, а з мінімальних зарплат, із оподаткування зарплат тих, хто получає мільйонні зарплати, із врегулювання питання оплати праці членів наглядових рад державних компаній, які незаслужено і несправедливо отримують космічні гроші.